Добрый вечер, друзья мои. Я неоднократно говорила вам, с удовольствием повторю еще раз. Я очень люблю неформатных людей. Людей, которые не похожи ни на кого. И в какой бы области они ни работали, неважно, в Верховной Раде, или это режиссер, или это артист, или это врач, человек, который самодостаточен и который, ну, имеет, так сказать, самодостаточность быть не таким, как все, это всегда очень интересно. И это всегда, как правило, талантливый человек. Сегодня у нас в гостях народный депутат Украины Михаил Гаврилюк. Активист Евромайдана. Казак 4-й сотни самообороны. Народный депутат Украины от Народного фронта. Заместитель главы комитета по вопросам ветеранов, участников боевых действий и людей с инвалидностью. Член межфракционного депутатского объединения «Депутатский контроль». Стал известен по скандальному аматорскому видео «Ягуар». Занимался доставкой гуманитарных грузов в зону АТО. Боец добровольческого батальона «Золотые ворота». Его мужество вызвало восхищение патриарха Филарета. Михаил Гаврилюк. В программе Натальи Влащенко «Люди». Хард-ток. Здравствуйте, Михаил. Видите, как я вас представила, и причем совершенно искренне. Я очень люблю с вами встречаться, с вами разговаривать, потому что вы не кривляетесь, не умничаете, не еще что-то. Вы такой человек, как вы есть, и это всегда интересно слушать. Такой поэтому надо. Начну знать с чего. Мы же давно с вами уже не виделись. Ну как? Вот вы же когда пришли в Верховную Раду, у вас же какие-то иллюзии были. Вы же там хотели что-то делать и так далее. Сохранили ли вы свои иллюзии? Вот год исполнился недавно в Верховной Раде. Вам интересно? Вы себя там на месте чувствуете? Місце, як місце. Нічого там такого нема нового. От, як я себе чувствую? Чувствую нормально, потихеньку починаю звикати до своєї нової роботи. А як-не-як, ви знаєте, що поначалу я ж не був ніде не у Верховній Раді, ніде не був. Поначалу, коли туди прибув, звісно, було все дико. Ну, комплексував? Да. Таких комплексів у мене, мабуть, не було ніколи і, мабуть, не буде. Ну, не знаю, відсутствується якраз. Може, і треба було чимось десь закомплексувати, або ще якось на такого нема, щось відсутствується. От, все нормально, просто зрозуміти, що там відбувається, дуже важко. Ну, коли людина займається одною професією, а тут її зразу перекидають на другу професію, і зрозуміти, що там відбувається, коли до тебе людина говорить одне тобі в лице. Ну, я так привик, якщо я чесна, справедлива людина, значить, я так само відносяться до всіх людей, з якими я спілкуюся. Я їм чесно, відкрито говорю, що отак, отак. Багато хто цим пользується. Так само є і в Верховній Раді, хто цим пользується. Він тобі говорив в очі одне, робить зовсім друге, а там зовсім трете. Коротше, дуже такі засікречені люди є деякі. О, що вони не іскрені, вроді тобі перед тобою вони все готові зробити. А на самом ділі зовсім друге. Так що потихеньку я до цього вже привик, я вже знаю, з ким можна мати справи, з ким не можна мати справи. Так що в даний момент я їх не трогаю, вони мене не трогають, я не трогаю їх. Я займаюся тим, за чим я туди прийшов. Ну а за тим туди я прийшов, щоб допомогти нашій Україні, допомогти нашому народу. От, є багато напрацювань, багато чого ми зробили в цьому році. Є, якщо потрібно, там буде наступний раз. Міш, ви, от скажімо, для зрителів, да, ви в цьому комітеті, який займається воєнослужащими АТО, який займається ветеранами і так далі, ну, всіми соціальними цими льготами. Ну, скажімо же чесно, багато вас, що обіцяли, не зробили. Ну вот то, что обещало, так сказать, наше правительство, и то, что обещал президент, вот эти там 1000 гривен это в день, или там, допустим, всем раздать квартиры, или еще что-то. У многих даже, честно говоря, нет денег даже на лечение. Вот как вы с этим боретесь? Вы что-то знаете ситуацию, я думаю, что вы на этот счет не обманываетесь. Что вы сделаете для того, чтобы это изменить? Дивіться, зараз що ми робимо? Зараз в даний момент це саме болюче таке питання. Є зараз наші атошники, є зараз інваліди, пенсіонери. Це найбольніше питання. Воно було і є завжди, ну, в всіх державах це є. В даний момент ми для них підготовуємо законопроекти. Підготовуємо. Ну, зараз в даний момент і з інвалідами працюємо, і з атошниками. Ну, готуємо усі законопроекти, подаємо. Багато яких законопроєктів зараз, розумієте, трошки наших пенсіонерів трошки оставили, бо зараз у нас нові є інваліди. Ліди, зараз учасники АТО, наші герої, які зараз звідти повертаються, для них ми теж надаємо, допомагаємо чимось там. От нещодавно був прийнятий законопроект теж від нашого комітету, бо у нас дуже гарний комітет, ну дуже гарний комітет, дуже гарні люди у нас там, гарно ми працюємо і дійсно працюємо. Раніше, може, були такі комітети, ну,
не було видно їхньої праці. На даний момент я сам приймаю цьому. До мене доходять такі слухи, що роботи комітету недовольні Міністерства оборони. Вони говорять, що комітет, вони там нічого не розуміють, вони не професіональні, вони не воєнні, вони не знають, як це робити. Ну от я слышала таке від офіцера Міністерства оборони. А що ви скажете на це? Я не знаю, ми коли збираємося у себе в комітеті, збираються депутати, ми викликаємо усіх заступників міністрів, усіх повністю, хто нам потрібний, і соціальних захисників, і бюджетників, і усіх, хто нам потрібен, і оборони, всіх. Як це не хороше, як ми не розуміємо, якщо вони самі приходять і приймають тому участь. Ну як? І вони кажуть, ага, оце буде краще отут. Значить, ми робимо там поправки, що да, дійсно, людина сказала, що тут краще. Ну, разом робимо, ну теж нема, що ми отдільно зробили, вони собі отдільно. Я не знаю. То есть связь хорошая, есть вообще консультация. Нас, да. Михаил, а вот многие журналисты пишут про коррупцию в Министерстве обороны, про то, что очень много там Министерство обороны же практически не контролируется никем. По законодательству никто не может прийти и посмотреть, ну пока что так, куда они потратили ту или иную сумму, а там большие деньги приходят, 3% от ВВП, да, по-моему. И никто не может проконтролировать. Говорят, что очень многие деньги уходят ну, далеко не на вооружение. Насколько, вот с вашей точки зрения, вы же тоже какие-то разговоры слышите? Вы знаете что-то, что, может быть, даже я не знаю, потому что вы все-таки находитесь в Верховной Раде. Вот что вы думаете, есть там коррупция или нету? Ну, ви знаєте, що в нас не тільки там корупція, у нас повністю корупція у всій країні корупція, бо вона як народилася, відколи ми стали незалежні. Коли наша країна стала незалежна, та корупція, щоб боротися з цією корупцією, вона наоборот укріплялася, укріплялася. Вона з кожним роком 23 роки вона все сильніше і сильніше робилася. Є корупція і там, є корупція, так. Да. Але я думаю, що все-таки настане той час, бо все тайне, воно стає явним. Що наступить той час, що вони всі відповідають, куди пішли кошти, кому вони були начислені, бо до сих пор я ще займаюся. А ви такі розмови у себе там ведете, коли їх називаєте? Ви говорите, а куди, от, наприклад, там на обмунірування була така-то сума, де це? У нас не розслідування, у нас комітет наоборот, за інвалідів ми не розслідуємо. Для цього у нас є одні структури, які повинні їм задавати ці питання, які повинні розслідувати. Ну, знаю одно точно, що нашим воїнам зараз на передовій, як і була потрібна допомога, так вона зараз і до сих пор. До сих пор працюють волонтери, бо як-не-як у мене є така громадська організація, називається «Козацька звитяга», яка теж непосередньо займається волонтерством на фронт, де от нещодавно у нас опять машина поїхала. От одна поламалася, що ми її до сих пор не можемо зремонтувати. Ну, нема поки коштів, щоб зремонтувати ту машину, щоб далі возити. Ну, до сих пор солдати наші потребують допомоги від наших волонтерів. От нещодавно до мене опять звернулися хлопці, зараз вони знаходяться на передовій. Їм потрібен тепловізор. Це прибор нічного бачення. Їм оце потрібно, вони кажуть, ми нічого тут не бачимо, що тут відбувається. Ну, якби наше Міністерство оборони повністю всім комплектувало б нашу армію, повністю б їх кормила, все, повністю цих би питань не було. Тоді б не були потрібні волонтери, бо держава б повністю ними б піклувалася. Ну, в даний момент цього... Ну, Міш, ну це ж позор, коли через півтора року після початку воєнних дій до сих пор покупають волонтери тепловізори. Ну, та я знаю, що це позор. Я знаю, що це позор і та людина, на кому це зав'язує. Та людина, яка в цьому винна, яка зараз сидить там у міністерстві, ви думаєте, її так легко знайти. Вони всі там ховаються, там тяжко знайти. Вони дано покривають, там дуже важко добратися до істини якоїсь. У мене є теж там Міша, деякі... я знаю, от извините, що я вас перебиваю. Нічого, от вас легко пригласити, да? От ви в комітеті, вас легко. І якщо я приглашу на розговор любого другого члена вашого комітету, вы придете, но чиновников из Министерства обороны пригласить на интервью практически невозможно. Это насчет того, что они ховаются. Ну, ховаются, да, ховаются. У меня тоже до них есть питания. Я зараз я цього закінчу думку, бо у мене там була конечно, думочка. Конечно, извините. Так що я думаю, що кожен грішник відповість за свої гріхи рано чи пізно, нікуди він від відповідальності не втече. О, це раз. По-друге, в мене теж до міністерства дуже багато питань. У мене зараз є учасники бойових дій.
дій, де зараз знаходяться вони на передовій, а їхній будинок ніяк не можуть перевести, ніяк не можуть зробити, електричество їм дати, як не підприємцям, а як споживачам, простим людям, мешканцям будівлі, як населенню. Вони цього не можуть зробити, вони там зробили, перекрутили. Зараз я намагаюся зустрітися з Полтораком, поспілкуватися ще раз на рахунок, бо я не звертався з цим питанням. Він, все ми вирішимо, вже пройшло більше півроку. А це то общежитие, де люди живуть, де сім'ї, так? Да? Сім'ї, до сих пор не шелохнусь. Я вже два рази звертався, але так само, там треба, щоб нас, там, на нас звертіть, треба, щоб виплатили задовженості 200 тисяч гривень задовженості, туди їх переключено, бо там всі повинні бути стабілізатор, там своє повинно бути. Ну, хто цим повинен? Та ж не я повинен цим займатися. Є воїни, є сім'ї воїнів, значить, повинно міністерство так само і за них і піклуватися. Ну, в даний момент я чекаю зустрічі, бо вони мені сказали, я вже тиждень чекаю зустрічі, що вони мені мають перезвонити до нашої зустрічі за 3 часа. От я чекаю тиждень, я бачу, що результату ніякого немає, і ніхто не хоче зізванитися зі мною, бо вони знають, на рахунок якого питання я прийду. Бо коли ти до них приходиш, вони молодці, вони бігом усіх звільняють, того звільнити, того на коліна поставити, того туди залишиться, поки ти є в кабінеті. Ти з кабінета вийшов. Всі встали з колін, отряхнулись, да. Куди ми його звільнили? Назад його на ту посаду. Це ж наша ридниця. Ми далі будемо тут наживатися і далі. Ну, це не повинно бути. Так не повинно бути. Це удивительно, тому що там же є так називаємо волонтерський корпус під руководством Бирюкова. Це люди, які вроді би не так давно починали з того, що вони працювали з ребятами з передової. И они им помогали, и они делали все для победы. И вдруг, вот может там что-то пороблено в этих министерствах, когда они попадают туда, где они становятся чиновниками, так вот, знаете, вроде как все меняется. Вроде как кто-то их палочка волшебная заколдовывает. Ну, можливий такий варіант, що їх хтось там і заколдовує. Ну, я знаю, що то за палочка. Палочка – це ті гроші, це ті мільйони, які багато людей, яких зводять з розуму. Люди ніколи не бачили тих грошей, ніколи ними не руководили, а тут на тобі. І вони вже починають, вже нечистий, да, і нечистий, починає його там підковирювати. Та возьми, то і тобі хватить, дітям твоїм, і правнукам хватить, лиш бери. І, звісно, є нормальні люди, які борються з цим, які цього дьявола від себе гонять. От, бо знаєш, що за кажу дії є відповідь. От, а деякі все-таки спокушаються. Предлагали? Що мені предлагали? Гроші. Мені гроші? Мені багато чого предлагають. Мені багато чого предлагали і предлагають. Ну, мені того не треба. Мені того не треба зараз. Тяжко, конечно, тяжко, без грошей дуже тяжко. Ну, а от що вас удержує? Вам нужно дом достроить, который вы так кинули перед войной. И он же еще не доделан, как я понимаю. Ну, буде. Якщо не доділено, да. Значить буде. І ще якісь у вас є проблеми. І машини у вас не було ще півгода назад. Є вже машина? Машини, собственно, і нема ще нічого взагалі. Угу. Ну, так що вас удержує? Це ж соблазн, тим більше великі гроші. Тим більше, ну ви ж, ну, завжди жили дуже скромно. От лично вас, що удержує від того, щоб не кинути шапку на пол, сказати, та горе, ну все пропадом. Вони тут все крадуть, а я що, дурак, що ли? Да, дурак. Я дурак, бо не краду. Є в мене одна біда, дуже велика біда. Я боюся того, щоб оцих чиновничків, яких ми і на Майдані гнали, плювали, кидали каміння, я боюся, щоб зо мною люди так не робили. Я боюся, щоб за мною не кидали каміння, не проклинали ні мене, ні мій рід. От. А краще я обійду себе того. Я без тих мільйонів, як то до цієї пори жив. Жив. А що я зараз не проживу? Якщо то не моє, я то краще не зроблю. Да, є великі потреби, що треба грошей. Потреби, навіть на рахунок того, щоб зняти ту приймальню. Щоб там сидів якийсь юрист, навіть той юрист, тому юрист треба комусь всім заплатити. А як ви її зараз знімаєте? О, як я зараз знімаю? Дуже важко. Одну, яку я знімав зараз, одну забрали. Повинна надати... Хто-то допомагає вам, або ви самі платите? Міська рада. Угу. Повинна надавати в даний момент, повинна надати міська рада безкоштовне приміщення. До цієї пори, то дали, то забрали, ну... Влада міняється, бачу, що Гаврилюк мовчить, нічого не каже, значить, він у нас не говорящий, значить, ми що захочемо, то будемо робити. Ну, це неправильно, це вони неправильно думають, це не гарна думка у них. Де вони мене заніс водять вже цілий рік і обіцяють мені, що ми вам приміщення дамо. Зараз вже й голови помінялися. Це ваше мажоритарне, от це, да? Так, зараз і голови помінялися. Це що, нагадайте мені, Васильків? Ні, Васильків до мене має відношення. У мене є такі міста, значить, Боярка, Вишневий, Ірпінь. Ага. От Київ, Святошинський район. От, ну, в даний момент ці голови
Вони ділять від, що вони вас не замічають. Вони мене замічають, вони, я коли до них приходжу, вони все обіцяють, все буде. Я десь з кабінету йду, далі, як я вам говорив, нічого не живе. Знаєш, що у них? Вони бояться мені дати приміщення. Чому бояться? Бо до мене зараз почнуть звертатися люди. Значить, вони почнуть скаржитися на тих депутатів, не на депутатів, на тих голів долі, на тих депутатів місцевих почнуть скаржитися. Вони знають, що я це просто так не оставлю, я буду звернення писати, буду розбиратися в цих всіх питаннях. І за цього вони собі бояться отаку людину мати під боком, яка буде працювати проти них. Ну, не буде входити в їхню систему, не буде входити у їхні дерибани, земель, грошей і всього остального. Вони цього боються. Тому, я думаю, тому лиш не дають мені оце приміщення, яке повинні дати, навіть є таке прописано. Ну, цього немає. Я сподіваюся, що після нашої передачі це буде. Якщо не буде, далі буду ходити. А якщо, значить, туди буду підключати ну, важку артилерію. Ну, от пізні так і знають, що ви з них не слізете. Я взагалі ні з кого не злізу. Я взагалі ні з кого не злізу, бо воно повинно бути так по закону. Михаил, от Народний фронт. Хочу з вами про вашу фракцію поговорити немножко. Знаєте, там таких людей, як ви, не сильно много, якщо чесно. Ну, там всі люди, які ну, достаточно состоятельные, очень многие, которые уже были в политике до этого. И все скандалы связаны с двумя факторами. Один фактор очень большой – это недовольство правительством, которое не сделало до сих пор никаких реформ. А вы, как депутат Народного фронта, тоже разделяете со всеми ответственность за это. И второе, конечно, это разговор про коррупционеров вашей фракции. Очень много скандалов, которые связаны с фамилиями там Мартыненко, с фамилиями Иванчука, с фамилиями других, Пашинского и так далее, и так далее, и так далее. Вы как сами на это смотрите? Вот вы верите в эти разговоры или не верите? Вы что думаете по этому поводу? Вы думаете, что вот это вот позорят они нас, а мы должны за все это отдуваться? Как вот вы к этому относитесь? Ну, давайте начнем по порядку. Начнем с того, что Народный фронт, что я могу сказать? Народний фронт – нормальна фракція. Да, є там і мільйонери, є і бізнесмени, є багато таких людей. От. Є вони всі там, але найголовніше, що зараз, які приймаються закони для нашої країни, вони приймаються і Народним фронтом, що вони теж голосують за це, щоб було краще життя все-таки і Україні, і українського народу. От, за свої всі учинки, хто там мільйонер, хто там корупціонер, я тільки що говорив. І в нас є для цього структури, які повинні розслідувати, доказувати провину, бо багато говорять, той вийде. Розслідувати і розстрілювати. Ну, це нічого немає проти. Ви думаєте, що я маю щось проти? Пару корупціонерів поставити до стіни, розстріляти їх, ви поведете, бачите, як вони бігом почнуть тікати з нашої держави всі останні. Бо буду знати ці, що на них така ж сама очередь чекає. О, так що це би було дуже гарно, показовий такий показ такий. От, Народний фронт. Вернемося до Народного фронту далі. Одним словом, для того у нас є Міністерство внутрішніх справ. Ну, розбираються далі, і вони їх притягують до відповідальності. Міш, ну що ж таке? Смотрите, приймають хороші закони, голосують, все нормально. Ну от і ваш комітет працює. А солдатам на фронті есть таким, которые нет тепловизора и нечего одеть. В зале голосуем за хорошие законы, а реформы не двигаются никуда, они не происходят. В якому місці нам пороблено? Почому це так пороблено, все происходит? Нічого не пороблено. Не пороблено? Реформи йдуть, вони йдуть, просто одні зараз почнуться з... Які? Де вони йдуть? Ну, зараз дивіться, зараз іде реформа, об'єднання, ну, для простого народу зараз, давайте візьмемо об'єднання громад. Це дуже гарна реформа, щоб об'єднати громади у єдиний колектив. Це дуже гарно, але зараз ще не всі громади об'єдналися, наприклад. Це ж... І зараз ви знаєте, що при цих реформах, коли буде об'єднання, усі кошти, які були у цієї громади, вони ставляються у них, на їхній розум. Куди вони захочуть, де які будуть нагальні питання, вони будуть їх використовувати. Є. Зараз, як ми бачимо, намагаємося прокуратуру реформи провести в прокуратурі. Зараз реформи йдуть у нас у міліції. Зараз нова міліція є, деякі, да, багато є ще. У нас раніше ж такого нема, не було ніколи, що ми раз зробили такі реформи. Є, треба деякі поправки вносити в ті всі останні реформи, бо потрібно, щоб його вдосконалити, щоб вони були краще, ті реформи. Ну, для цього будемо працювати, я думаю.
Вони працювали, ну є, зміни є, просто їх не видно. Вони просто зараз, як розумієте, за цих 23 роки то все, що відбувається у нас у державі, воно просто як капля в морі. Його просто ще не видно. Не може. За рік 23 роки зло розросталося, тут за рік ми його унічтожили. Ну не може цього бути. Ви кажете так само з армією. Да, у нас армія, дуже багато що потрібно для наших армій. Велика вдячність нашим героям, які зараз знаходяться у нас на передовій, які зараз стримують цього ворога. Дуже велика їм вдячність, що вони навіть із патиком у руках, навіть не маючи того озброєння, яке є у їхнього ворога, вони все одно його стримують. Це дуже велика вдячність. Як ми знаємо, що пару років тому назад, у нас зовсім навіть рік-два роки назад, у нас такої армії лише одна назва була. Армії не було, вона розпадалася, воно все повністю розпадалося, розкрадалося, всю техніку вивозилося. Янукович робив на те, щоб унічтожити нашу армію, щоб такої армії у нас взагалі не було. Та ще не було. Все, які заводи були, от я був на одному заводі, зараз я вам хочу сказати. Завод у нас знаходиться в Тернополі. У Тернополі дуже гарний воєнний завод, там був один станок, що він міг робити і танки, все. Ну, щоб зробити танки, все було від одного станка. Який станок міг це обробити, що якраз від цього станка. Якщо цього станка нема, значить танк ми не зможемо зробити. Цей станочок є, він там токарний такий був здоровений станок. От, що ви думаєте? При Януковичі нормальний станок, завод працював, виготовляв танки, вночі десь звідси донецькі, луганські прибули, вирізали то все на металлом, повністю іменно вирізали той станок, який... А так... як це донецькі, луганські до Тернополя дійшли, скажіть? Вони не тільки по Тернополю, вони по всій Україні були, ну це я маю за часи Януковича, бо я був на тім, вони кажуть, от подивіться, що зробили з нашого заводу. Ну ці є станочки, але о той іменно станок, да, ми прийшли, подивилися, там така котлован, такий здоровий. Він залишився тільки від того станка. А того станочка немає. Його вирубали, вирізали від. Люди не давали поначалу, але, як ми знаємо, туди і міліція була на стороні Януковича, і всі останні, все було на стороні Януковича. Ніхто не дивився на то, потрібно воно країні чи не потрібно. Там було тисячі місць робочих. За того одного такого здоровенного станка. Той станок вирубили, це все пропало. Все занепало, і зараз я зустрічався, бо там нам треба антени деякі робити. От я з цим директором і спілкувався, він мене водив і показав, ну ви подивіться, що наробили. І нікого не наказали. Михайло, ну для вас, наверное, не секрет, що вас люблять журналісти, і, ну, тому що у вас, ну ви розмовляєте не так, як всі, да? И ну, людей, которые разговаривают по-человечески, любят все, да, а не как счетные машины. Поэтому, ну, вот журналисты иногда, знаете, они же тоже люди, и у них бывают слабости, они любят там всякие таблоидные, скажем там, вот все там о вас писали, там, он за закон о проституции, он против гей-поправки, он там еще что-то. Вас обижают, что там вот про вас пишут в связи с этими там только не вещами, не, допустим, в связи там с армией или еще с чем-то и так далее. Или вы понимаете, что вот журналисты просто ищут какие-то жареные факты? Ну, є ж у нас журналісти і працюють, що ми знаємо, що чим веселіше, чим інтересніше сенсація, тим більше і оклад буде, тим більше буде зарплата, то веселіше буде народу, тим більше перегляду буде, поклонників буде більше. Є і таке. Ну, на рахунок цього мене взагалі не обіжає. Журналісти собі свою роботу роблять, я собі роблю свою роботу. Ви мені скажіть, ви за легалізацію чи ні? Все-таки я вже тоді спрошу. Проституції? Да. Дивіться, я так і не поняла з цих статей. Кстати, ж ви за или ви проти? Давайте я вам зараз все розкладемо от на вашому каналі. Ми зараз складемо все по полках, ви все будете знати, за я чи ні. Це взагалі не моя ініціатива, це не я про це думав. От, взагалі мені це було не цікаво. В мене багато є справ і проти... А це, по-моєму, з відродження хтось, да, ініціював? Цього всього? Ні, я не знаю, звідки то. То мені представилося, як з телеканалу Інтера ми... Ні, я говорю, депутат якийсь там із другої групи, да? Це зовсім ініціював. Може бути, я це не дуже вникав, я це не дуже цікавий з тим, хто там чим займає, хто... Ну ви за і не проти? Дивіться, до мене зателефонували. Я в даний момент, Проституція, вона у нас є в Україні і існує, і стоять дівчата на вулиці, є і кабаки, де вони знаходяться, і вони там є. Ну найголовніше, що ці дівчата, вони не мають ні прав, ні закону, вони нічого не мають. А проституція далі існує. Я думаю, що якщо буде легальна ця проституція, по-перше,
Дівчата, які знаходяться, вони вже на дорозі не будуть стояти, бо ті дівчат вже відти заберуть. Буде там приміщення, де вони будуть знаходитися, ну, то потрібно таке приміщення, вони будуть там знаходитися. Для цього, щоб вони виконували свою роботу, то, значить, в них буде медична книжка, вони будуть проходити медицину, вони будуть сплачувати налоги, їм це буде йти у пенсію, стаж. Ну, це дівчата собі вибрали таку дорогу, їм це цікаво, їм це інтересно, вони хочуть таким способом прожити своє життя. Ну, я так думаю, бо якби вона не хотіла таким способом прожити життя, вона б взяла віник і пішла би замітати вулицю. Ну, це позорно, краще, легше заробити гроші, я думаю. От, і я думаю, що оці всі нюанси, щоб у нас не розпространявся зараз по країні СПІД, сифіліс і все остальне, Воно, я рахую, що потрібно у всіх цивільних странах. Ну, щоб законодательне поле, ви вважаєте, це завести? Так, ну, та ще вона буде мати стаж якийсь, вона буде мати захищеність якусь, розумієте? Ну, зараз, в даний момент, вони взагалі не захищені. Вони є, існують, вони наповняють кармани іншим людям, там, чиновничкам, ну, там, міліціонерам, криші свої. Да, вони криші наповняють, далі над ними що хочуть, то й роблять. Я хочу, так і здіваються. Ніхто ніякої відповідальності не несе. А воно все є. У цивільних странах цього вже немає, це все легально. О, для нас це дико. Мені, я, коли оці новості були вийшли, мені почали зразу мене поклюжити там деякі діятелі у Фейсбуці. А ти би хотів, щоб твоя дитина, твоя дівчинка, дочка пішла займатися проституцією? Я би цього не хотів. Я цього би не зробив, я би це не допустив. Я би їй сказав, що краще замести. Ну, все залежить зараз від батьків. Все залежить від батьків. Оті дівчата, що знаходяться на вулиці. По моїй думці, що це вина батьків. Це батьки так зробили і довели так діточок, що їхні діти замість того, щоб пішли десь там займатися якоюсь другою роботою, вони пішли винуждені просто піти і заробляти таким чином гроші. Ну, я рахую, що в першу чергу не треба мене питати, чи я би так хотів. Я не хотів би свою дочку, я свою дочку ніколи до цього не допустив. Так що мені такі питання навіть не задавайте. А чия дитина там? То нехай той батько відповість, що його дитина, що він зробив для того, щоб його дитина, що він зробив краще для своєї дитини, щоб його дитина краще жила. Він ж нічого не зробив. От і вся вина на батьках, а ні, треба мене відповідати, що я. Михаил, а вот у нас же этот парламент, наверное, самый хулиганский. У нас раньше были там драки массовые и так далее. А это тут кто-то кого-то бутылкой, кто-то кому-то ботинком в голову, кто-то еще кому-то. Это дело не в фамилиях. А как вообще? Вы же тоже такой человек, ну, как бы, ну, достаточно воемничий, да? Но вы всегда себя очень аккуратно и тихо ведете. Как вы усмиряете свой темперамент в парламенте? Бывают же такие минуты, когда хочется кому-то дать по морде? Ну, я уверена, что бывают. Дуже багато таких випадків буває. Дуже багато таких випадків. Але я знаю одно точно, що це нічого не допоможе. Що то допоможе? Ти собі більше наживеш проблем. Ну, що ти зробиш? А що ви всі говорите? Спокійно, Міша, отойди в сторону. Я оце вам говорю. Оце в мене включається друга людина, в мене там у голові живе двоє людей. І один одному говорить, коли один розбішувався, вже він хоче піти там наваляти, тому там по морді дати, або хребет зламати, або ще щось. А другий говорить, а що це тобі дасть? От там є ще одна людина в мене в голові, вона включається деколи, да, і каже, а що це тобі дасть? Ну, вона живе собі проблем. Зараз підеш по прокуратурі, а зараз тебе у тюрму затягнути. Це не треба робити. І таким чином, да, той другий починає теж, той другий полушарок голови, мозку починає думати. Думаю, да, точно це будуть проблеми. Очі не треба, воно так само розсосеси. От краще, якщо ти хочеш щось зробити, знаєш, для цього є документи, склад злочину або ще доведи провину і таким чином притягни його до відповідальності. Ну, як-не-як, ну, якщо вже так гет хочеться там одному дати, або другому, або третьому, або четвертому. Ну, то де треба знайти Україні місце. Ну, і ще один. Хватнув його там, і все. Ну, а коли це починає відбуватися... Да, потихому, ніхто не знав, відтягнув йому і сказав, це тобі за це і за це. На, приклався йому пару разів, і нормально. Ну, коли це починає відбуватися перед телекамерами, там, де більше журналістів, що я його зараз раз, я знаю, що йому що відповідь мені нічого не буде. Це піар такий, да? Да, да, що відповідь мені нічого не буде, бо зараз всі стануть на защиту, будуть захищати, і за цього я можу прикластися, і зараз буде спасіння для мене. Бо зараз це стане перед носом стіна людей і сказав, це не можна робити. Ну, це неправильно, бо як-ніяк на нас дивиться цивілізація, дивиться, народ цивілізований смотрит, мир, народ дивиться і цивілізація дивиться. Ну, це не потрібно. І останній вопрос перед тим, як ви мені зададите. Ну, стали ви щасливі за це время или стали нещасні за цей год? Тільки чесно. За цей рік, по-чесно вам сказати, до цього, як стати депутатом. Мені здається, що я був найвеселіший,
мене було більше радості в моїм житті і менше було проблем. В даний момент у мене менше весілля, більше проблем, бо тоді я відповідав, коли я не був депутатом, я відповідав за себе, відповідав за свою сім'ю, рано піти заробити кошти, прокормити маленьку свою сім'ю, все. Ну, спросите у мене, що мені цікаво, що ви спросите. Я вам зараз задам питання. О, в даний момент я відповідаю не тільки за себе, не тільки за свою сім'ю, а відповідаю повністю за всю державу і за весь український народ. От зараз дуже великий груз звалив собі на плечі, але я несу. Найголовніше, я несу і не здаюся. А вам хотів би задати яке питання? Задам я вам питання. Навіть не питання я вам задам, а маленьку просьбу. Маленьку просьбу. Я вас, ваш телеканал мені подобається. Я за ним ще на Майдані. От оці що події відбувалися на Майдані. Я все дякуючи вашому каналу, бо там було пряме включення. От я коли ремонтував у себе будинок, я його включав телебачу, щоб мені скучно не було, дивився не мог, і побачив, що відбувається, дякуючи вашому каналу. От хотів би вас попросити, не задати запитання, а попросити вас, щоб ви і надалі залишались чесними, справедливими, і щоб відсвічували у каналах правдиву інформацію. Бо на брехні далеко не заїдеш. Спасибо, Міша, большое. Будемо старатися. Ну що ж, друзі мої, сьогодні у нас такий був вечір, що я заслушала. Сьогодні у нас в гостях був народний депутат України Михайло Гаврилюк. І я думаю, що вам теж було, що вам теж було цікаво. І я прощаюсь з вами. Засыпайте счастливыми, просыпайте свободными. Завтра будет. Будет обязательно. До свидания, до завтра.